Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпонець. Усі виборчі дільниці на об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини, Ямпільський, Глашанівський та Новоставецький закрилися вчасно. Про це розповів голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, вибори у трьох тергромадах відбулися без порушень. Як розповіла голова Улашанівської сільської виборчої комісії Любов Ласюк, на час закриття дільниць в ОТГ проголосувало 56% виборців. У Ямпільській ОТГ участь у голосуванні взяло 69% виборців. Про це каже голова місцевої селищної виборчої комісії Лариса Траковець. Світлана Кислюк, голова Новоставицької сільської територіальної виборчої комісії, повідомляє, що на час закриття дільниць проголосувало 75% виборців. 22 депутати та голову новоствореної Ямпільської об'єднаної територіальної громади сьогодні обирали у Білогірському районі. Про це розповідає голова Ямпільської селищної виборчої комісії Лариса Траковець. За її словами, виборці на місцевих виборах активніші, ніж на останніх парламентських та президентських. Світлана Поробок продовжить. До Ямпільської ОТГ увійшли населені пункти двох сільських та однієї селищної рад. Це 9 сіл, каже голова Ямпільської селищної виборчої комісії Лариса Траковець. Всі дільниці відкрилися вчасно, працюють спокійно, ніби ніяких порушень нема, скарг не надходило, все ніби спокійно, все добре. На дільниці за номером 680062 працювало 16 членів комісії та 37 спостерігачів. Спостерігач Олег Назарук каже, порушень не фіксували. Порушень не було, псувань не було, все проходило нормально. Люди відвідування проводять активно, без порушень. У Білогірському районі сьогодні працювали 8 виборчих дільниць для жителів 9 сіл, які обирали голову тергромади з 4 кандидатів та 22 депутати зі 136 кандидатів. Виборець Володимир Картернюк каже, з програмами всіх кандидатів мав змогу ознайомитися. Я місцевий і майже всіх знаю, хто де працював, як себе проявляв, як людина. Програма вся була доступна, кожного публікувалася. Голова селищної виборчої комісії каже, на виборах до місцевих рад жителі Ямпола та прилеглих сіл голосували активно. Зараз трошки краща активність, ніж порівняти з президентськими парламентськими виборами. Ну, це понятно, всі ж це наше, вибираємо свого. У Ямполі Білогірського району на виборчій дільниці за номером 680062 на 15-ту годину проголосувало 48% або ж 682 виборці. За словами жителя Ямпола Володимира Катернюка, селяни активно голосують, бо чекають змін на краще. Ну, дуже важливо, від цього вибору залежить, як далі буде розвиватися наша громада. У селі Липисівка Білогірського району, де розташовується виборча дільниця за номером 680064, на 15-ту годину, за словами голови комісії Віри Ярмищук, проголосувала половина виборців. У сусідній Липисівці виборців удвічі менше, ніж у Ямполі. Жителька села Надія Костецька каже, чекає від нової влади конкретних покращень. Дитячий майданчик нас мав бути, нас же мав бути дитячий майданчик. У нас клубу немає, щоб цвинтар зробили. Жителька Липисівки, член комісії Віра Пастернак каже, чекає від нової влади створення робочих місць для молоді. Робочі місця, то має бути якесь підприємство, має якесь будуватися, щось має для молодих бути, бо виїжджають люди геть з села. Спостерігач Наталія Ярмищук каже, значних порушень 10 спостерігачів сьогодні не виявили. Ми на дільниці дивилися, порушень поки таких не було зразу, а потім після того почали люди йти. Паспортів не було, вертались люди там додому. Так нічого такого замічання ніякого не було. Голова дільничної виборчої комісії Віра Ярмищук каже, троє виборців забули принести паспорти, тому верталися за ними додому та приходили вдруге. Інших порушень, за її словами, не було. Вибори проходять в нормальному режимі, є якісь нюанси такі, що ми по ходу вирішуємо. У спостерігачів були саме з цього приводу, що дехто паспорта не пред'являв. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. Правопорушення, пов'язані із виборами голів та депутатів у трьох об'єднаних тергромадах Хмельниччини – Ямпільський, Улашанівський та Новоставецький – станом на 20.00 зафіксовано не було. Про це розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. 23 грудня працівники поліції забезпечували правопорядок під час виборів до трьох об'єднаних територіальних громад у Білогірському, Теофіпольському та Славутському районах. За публічним порядком на них стежили 60 поліцейських. Станом на 20-ту годину вечора порушень порядку, пов'язаних з виборчим процесом, не зафіксовано.
Нагадаю, у Ямпільській селищній ОТГ Білогірського району сьогодні обирали селищного голову і селищну раду. В Олешанівській сільській ОТГ Славутського району – сільського голову і сільраду. У Новоставецькій сільській ОТГ Теофіпольського району – сільського голову і сільраду. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.